В Україні хочуть змінити правила вручення повісток. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким, серед іншого, хочуть змінити порядок проведення мобілізації в Україні. Зміни планують внести до статті 38 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Відповідно до змін, комунальникам та власникам будинків хочуть надати право вручати повістки військовозобов'язаним чоловікам на законодавчому рівні. Також пропонується дозволити комунальникам та власникам будинків збирати інформацію про військовозобов'язаних чоловіків, а також сприяти їх прибуттю за викликом до територіальних центрів комплектування.